розмови. Вітаю вас, Софія. Доброго дня. Пане Софія, як вам така новина про заяву ДБР? І як гадаєте, парламент погодиться на те, щоб дійсно вас позбавили недоторканності? Сьогодні у нас буде тест, скажімо так, чи у нас парламент демократичної держави, чи це є парламент тоталітарної диктатури путінського розливу. Це раз. Друге, я розцінюю цю справу як спробу Труби вислужитися перед господарями, оскільки дуже хочеться залишитися або на посаді, або дуже хочеться якось відволікти увагу від тих записів, які ми маємо оприлюднені і які, так виглядає, мають стосунок до Труби. І, до речі, я скажу, що така його агресивна позиція щодо мене, щодо Порошенка і щодо справ Майдану, мені видається, що це є підтвердженням того, що ті оприлюднені записи – це все-таки правда. Третій момент. Ви знаєте, надзвичайно прикро і дико спостерігати, наскільки влада боїться Путіна, що цькує двох дівчат, які вимагають боротися з Путіним і захищати українську державу. Як буде далі, побачимо, але я буду боротися за свою державу. І я нікому не пробачу зневаги до наших захисників. Пане Софія, скажіть, а от вам, власне, закидають звинувачення в тому, що ви погрожували життю президента. А ви вважаєте, що ви погрожували? Чи ви просто критикували? Мені цікаво, наскільки треба боятися, щоб у словах «там стріляють, там розриваються гранати» побачити погрози президенту. Питання в тому, що ми маємо ситуацію на фронті, яка є така, як є. Ми маємо московського агресора. Правда, про це всі мовчать. І я так виглядаю, що скоро Путін буде батюшка, цар і отець. Для мене це неприйнятно, і ми не за це усі ці роки і зрештою століття боролися, щоб сьогодні лягти під ноги Путіну. Пане Софія, не знаю, вже наступного тижня збирається парламент. Чого ви, власне, очікуєте? Не знаю, може вже радитися зі своїми юристами, чи не радитися ви абсолютно спокійно, тому що правда на вашому боці, ви вважаєте? Правда на моєму боці і на боці українського народу. З юристами працюємо, а від депутатів очікую здорового глузду. Тому що я бачу, що все більше і більшої кількості українців він не просто прокидається, але він і активізовується. Не таку тоталітарну державу ми усі хочемо, незалежно від того, за кого ми голосували на виборах до парламенту і на президента.